На виставці представлено 44 фотографії, на яких українські зірки та діти з інвалідністю разом втілювали перед об'єктивом найзаповітніші мрії. Це фотопроект про дитячі мрії. Про дитячі мрії дітей з інвалідністю та дітей з синдромом Дауна. Для того, щоб показати, що якою б не була дитина, вона має мрії, і ці мрії мають здійснюватися. Фотопроект «Мрій» налічує 44 фото. Вони йдуть попарно, це портрет дитини, а також дитина з зіркою, де вони разом втілювали перед об'єктивом мрію дитини, робили перший крок до її мрії. Завдяки проекту вдалося здійснити мрію маленької Уляни. У дівчинки були проблеми зі слухом. Тепер вона може не тільки бачити, але й чути своїх батьків. Ще одна учасниця проекту, 11-річна Ярослава, мріє стати чемпіонкою Європи та світу з бальних танців. Дівчинка, попри свою хворобу, не перестає заряджати позитивом оточуючих, розповідає мама Ясі Олеся Чеклова. Ну, Ярославі має 11 років. Вона дуже життєрадісна, веселий ребенок. Тобто нічим не відрізняється ні від кого. Ну, ходимо в обычную школу уже в 6 классе. Мы занимаемся танцами. У Ярославы врождённая спинномозговая грыжа, ну, спина бифида. Вот проблемы также с почками, с мочевым. Вот Ярослава в связи с этим она не ходит. Вот, ну, несмотря ни на что, радуется жизни. Сама ж Ярослава про свої мрії говорить скромно. Хоче, щоб усі були щасливі та здорові. Моя мечта, щоб все были счастливы, все здоровы, чтобы были, чтобы никто не болел, и чтобы все были, ну, чтобы было, чтобы все были веселые. Глина Черняк завітала на захід своєю донькою. Каже, дізналась про нього від подруги, яка теж з дітьми прийшла на нього. Я дізналась від своєї подруги. Вона мені зателефонувала, а інформацію вона дізналася із Фейсбуку. Я дуже вражена, я вважаю, що таких проєктів має бути значно більше, тому що, на жаль, в нашому суспільстві про діток, які мають якісь особливі потреби, тобто дітки, які мають якісь певні відмінності трошки від інших, ми всі відрізняємося. Але мало про це ми розмовляємо, таких діток ми мало бачимо в садочках, в школах, на вулицях. На жаль, в нашому суспільстві їх відсувають на задній план. А вони такі самі діти, як і ті дітки, які мають можливість повноцінно радіти цьому життю. Ці кошти, зібрані на заході, будуть направлені на будівництво кризового центру для дітей з інвалідністю у місті Добра, яке знаходиться у Чернівцях. Глина Марічин, Роман Кочержук, ТРК «Карпати».